про інвазію, бачите? Ясень тут пропав, клен пропав. Значить, найкращі породи, зразу говорю, найкращі 2-3 породи, які тут є, це, звісно, ті, що наші придурки назвали інвазійними. Це лідічія, маслина, бачите? Вона нічого не завоювала. Тут був ліс, тут була акація. Акацію виробили, чи вона вимерла, я не знаю. Там залишки є маленьких акацій. Бачите, акація щезла. Отам на горі пару акацій. Чи вона вимерла, чи її вирізали. Оце така інвазія. Інвазія, яка не може жити. Лінічія, знаєте, чого живе? Не в тому, що вона така крепка. Вона крепка, так. Да. Це справді така порода для півдня прекрасна. А тому, що вона досить колюча, і з нею проблеми зрубати. Тобто вона має найважче працювати, набагато важче, ніж з акацією. Тому вона ще якось залишилася. Хоча це не аргумент. Уже навчилися нищити лідічі. Ну, ще тут дві породи, які росте нормально. Більш-менш. Це в'яз. Теж місцева порода. В'яз. І дивлячись де. В'яз тільки таких більш-менш багатих землях. На небагатих, отаких, як тут, в'яз рости не буде. І софора. Значить, сосна пропадає вже, явно вимирає. Дуб теж вимирає. Дуб тут теж, тільки на багатих, де балочка, де все, то він нормально виглядає. Ота як тут, а його вже він давно пропав. Бачите, лідічія стоїть. Дуба ви вже тут 10 років назад не знайшли під сліда. Отак, це Бессарабія. Бачите, видно, що тут було насадження акації. Видно по тому, що вона пускає порость. Аби дивилися за цей порослю, то вона б і була в акації. А так би тут дві причини. Або вона згоріла, або ви її випасли. А скоріше те і те. І палили, і пасли. Отак. Безгосподарність, тупість, ну і, звісно, злодійство. Злодійство – це на першому місці. Вкрасти і ще раз вкрасти. Це, дивіться тупого лісового господарства України, тупого лісового господарства України, перший девіз – вкрасти. От ще Мінполос. Я не знаю, що це за Мінполос, взагалі-то. Взяли каток по траві, провели чи що. Ну, подивіться, це для тих, хто розбирається в лісовому господарстві. Не знаю, хто тут і що тут. Є тут лісництво чи немає. Пляж, бачите, ото пригали воду. Тепер до води там треба пригати 100 метрів летіти, щоб долетіти. Це висихання. І в цьому висиханні, я вам скажу, багато винна людина, бо в цьому році було дощі. Ну, абсолютно тут вина людини. 100%. Оце культура, дивіться, Держлісфонду. Держлісфонд, який заріс буляками. Ну, то тепер подумайте. Правильний німці був чи не, який говорив на українців шайзі. А це, дивіться, те, що я вам казав, дерево. Вони сохнуть, ну таке буває, тут щось непонятно рили, перерили. Але це в'язи. Вон. Бачите, здорові голуби. Гарні дуже голуби. Їх є, от їх з'явилося багато, бо полювання такого немає. Це величезні голуби. І дерева величезні. Подивимося, щось там написано. Хто тут господар? Оставиш, я теж вип'ю. Хто тут господар? Дивимося. Господар тут бандит. Бачите, спиляв який, метровий в'яз. Господар тут. Природний заповідний фонд України, Національний природний парк Тузлівські лімани. Ну, дивіться, оце тут Тузлівські лімани, так, але господар лісу тут державне підприємство Ліси України, самого лісу. От.
місця райські, але вони пропадають, на жаль, пропадають, пропадають і пропадають.